Доброго дня і слава Україні! Я Олег Криштопа і це історія для дорослих. Цим випуском ми продовжуємо наш цикл «Історія України для дорослих». Дякуємо за підтримку Фонду відродження. Сьогодні про те, як Україна вийшла з летаргійного сну і була за це жорстоко покарана імперією. І як сама імперія була покарана міжнародною спільнотою за агресивну війну 19 століття. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих» і підтримуйте нас на Патреоні, бо незнання історії не звільняє від відповідальності. На початку березня 1847 року в Російській імперії стався переполох. З Києва до Петербурга прискакав генерал-губернатор Бібіков зі страшними новинами. В Україні діє таємна антиурядова організація, яка має на меті відірвати Україну від імперії і взагалі її знищити. Доповів він про це у 3-му відділенні імператорської канцелярії. Так називали таємну поліцію. Прообраз майбутніх КГБ і ФСБ. Ви знаєте, що моє перше місце роботи було КГБ СССР, внешняя разведка. И нас там воспитывали определенным образом. Київський генерал-губернатор Дмитро Бібіков заслуговує на короткий опис. Дарма що на цьому портреті він зображений з книжкою у своїй єдиній руці. Читати заледве вмів і не любив. Ненавидів Захід, любив скрепи і дисципліну, а ще був страшним ловеласом. Боявся революції, і саме тому вирішив зробити Хрещатик дуже широким, щоб тут не змогли збудувати барикади. Як виявилося згодом, марно. Попри комічність Бібікова, його доповідь у 3-му відділенні сприйняли дуже серйозно і одразу почали справу україно-слов'янського общества. Побоювалося, що до таємного товариства можуть бути причетні військові, тож навіть посилили охорону царського палацу. Весь переполох почався через донос київського студента Петрова, який засвідчив, що став свідком жахливих антиурядових розмов певної кількості людей. Тож уже наступного дня 3-те відділення ФСБ рушило затримувати одного з них – юриста Миколу Гулака, який мешкав у Петербурзі. Під час затримання стався інцидент. Гулак попросився до туалету, після чого відхоже місце власноруч обстежили, пристав з жандармами. Руки у них в результаті були по лікоть у лайні, але у слідства з'явився буквально гівняний доказ – документ «Закон Божий» або книги буття українського народу. Свого роду опис світової та української історії. Ось прикметна цитата звідти. «І цар московський взяв верх над усіма москалями, а той цар узяв верх, кланяючись татарам, і ноги цілував ханові татарському, бусурману, щоб допоміг йому держати в неволі народ московський християнський. І одурів народ московський, і попав у ідолопоклонство, бо царя свого нарік Богом, і усе, що цар скаже, те вважав за добре». Цьому ідолопоклонству у законі Божому протиставляються українські козаки, які були рівними, а старшину собі обирали самі. Утім, з часом усе пішло не так, бо українці попали в неволю до диявольського московського царя. А потім, цитую, «Німка, цариця Катерина, курва всесвітня, безбожниця, убійниця мужа свого, востаннє доконала козацтво і волю. Лежить Україна в могилі, але не вмерла», закінчують автори документу. Незалежна республіка тут відновиться, і до неї приєднаються інші слов'янські країни, як рівні у Федерації Слов'янській. Гулака доставили у 3-те відділення і почали допитувати. Ось у цьому бежевому будиночку він вміщався весь. В його страшних казематах тримали Шевченка і братчиків. Ну, якщо чесно, каземати були не такими вже страшними. Микола Гулак, не плутати з Гулаком Артемовським, був українським дворянином з колишньої козацької старшини, випускником Дербцького університету, це Естонія. Німецьку знав настільки добре, що, кажуть, навіть з собачкою своєю розмовляв цією мовою. I love you. Потрапивши до лап тодішнього ФСБ, Гулак повівся неймовірно мужньо. Заявив, що це не його таємниця, тому не скаже нічого. Шеф 3-го відділення Олексій Орлов і управляючий Леонтій Дубельт погрожували йому смертною карою.
Вмовляли прощення, шантажували батьками, яких Микола дуже любив. Усе марно. Тоді в камеру прийшов священник Олексій Малов, начебто, щоб висповідати арештанта. Вдень в рясах, а ввечері в погонах. Про свої візити до Гулака Малов, який теж був на гачку у 3-го відділення, письмово звітував. Але навіть йому арештант не розповів нічого. Між тим, арешти у справі братства пройшли по всій імперії. У Варшаві затримано письменника Пантелеймона Куліша і його швагра Василя Білозерського. У Новоархангельську Олана Ашаніна. У Києві студента Георгія Андруського і професора університету Миколу Костомарова. Костомаров любив романтично перебільшувати. Саме він згодом створив міф, начебто його забрали під варту просто з-під вінця. Насправді арешт стався за тиждень до його планованого весілля з Аліною Крагельською. У Костомарова, як і в Гулака, при обшуку знайшли перстень з вибитими літерами К і М, ініціалами святих Кирила та Мефодія. Як йшлося у доносі, це і був знак належності до таємного товариства. За ще одним доносом у всіх членів товариства мало бути татуювання у вигляді зображення гетьманської булави. Тож усіх арештованих роздягли і ретельно перевірили. Марно? Останнім арештували поета Тараса Шевченка, який прибув у Київ на весілля Костомарова. Йому щойно виповнилося 33. Арешт не справив на Шевченка гнітючого враження. Всю дорогу до Петербурга він співав і жартував з жандармами, які його супроводжували. З виду й не вгадаєш, хто з вас арештований, сказав доглядач якоїсь поштової станції, побачивши цю трійцю. Того ж дня, коли у справі Кирило-Мефодіївського братства арештували Тараса Шевченка, на вулиці Олександрівській, тепер Володимирський узвіз, хтось розвісив листівки. До вірних синів України настає великий час, коли вам трапляється нагода змити сором, заподіяний кісткам батьків наших, нашій Україні рідній. У кого з вас не підійметься рука на велику справу? До віку вірні сини України, вороги кацапів. У казематах 3-го відділення усі братчики поводилися по-різному. Тарас Шевченко випромінював спокій, просив вина, на допитах вдавав дурника, який нічого не чує і не знає. На сторінках Біблії, єдиної книжки, яку дозволили взяти з собою, написав романтичну елегію «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Історик Микола Костомаров злякався і зламався. Якийсь час він навіть вдавав божевільно, постійно змінював свої свідчення, чим тільки погіршував становище своє та інших. Злякався і Пантелеймон Куліш, переводячи звинувачення на свого швагра Білозерського. Але найгірше повівся студент Андруський, виказуючи усіх і кожного, навіть понад очікування слідчих. Головні ФСБшники Орлов і Дубельт тримали царя Миколу І на прізвисько Тормоз в курсі справи до найменших деталей. Щоб не розбурхувати пристрастей, справу вирішили максимально применшити, а головних фігурантів відправити у заслання, якнайдалі від України. Парадоксально, але найгірше покарання призначили Тарасові Шевченку, попри те, що його причетність до товариства так і не вдалося довести. Він народився кріпаком. Це була така форма рабства у Російській імперії. Завдяки таланту до малювання був викуплений благодійниками. У 1840 році дебютував книжкою поезії «Кобзар», написаних українською мовою, за що отримав на горіхи від офіційної та навіть ліберальної російської критики. Натомість став поетом номер 1 для усієї України. І саме за свої вірші, у яких він насміхався над імператором, був покараний засланням в солдати з забороною писати і малювати. Таке покарання було особистим рішенням царя Миколи І. Він був фанатично переконаний в тому, що є Божим обранцем, а ще людиною страшенно жорстокою. Должен предупредить, я страшний чоловік, тиран-деспот. Його інтронізація збіглася з повстанням лібералів, декабристів. Антицарське повстання провалилося. Карати повстанців Микола І взявся особисто. І самое обидное, не я в этом виноват. Предки виноват. 5 декабристів було засуджено до смертної кари через шибеницю. 3 бідолах, утім, вижили. Мотузки не витримали їхньої ваги і обірвалися.
«Бідна Росія, навіть повісити по-людськи у нас не вміють», – вигукнув один з них. Згідно з неписаним правилом, після такого чоловіків мало би бути помиловано. Проте Микола І свого рішення не змінив. Палачам довелося у поспіху шукати нові мотузки. Врешті повстанців повісили вдруге. Я вас буду розстрілювати і вішати! І саме після цього новий цар створив таємну поліцію, третє відділення своєї канцелярії, аналог майбутніх КДБ та ФСБ, але про це я вже розказував. Своєю священною місією Микола І вважав захист Святої Русі від лібералізму, який, звісно, походив із Заходу. Микола ненавидів закордон, особливо Францію, де знову запанувала республіка. Ну і звісно, як і всі російські царі, Микола І багато воював, загарбував нові землі. Війна з Персією, війна на Кавказі, війна з Туреччиною. Повстання в окупованій Польщі жорстоко придушив, Конституцію польську скасував. Під Варшавою збудував форт, який особисто приїхав оглянути і залишився задоволеним. Ненависть до Заходу врешті-решт штовхнула його на велику війну. Під приводом захисту православних він вимагав неймовірного, фактичного протекторату над Туреччиною. Вопрос в том, чтобы обеспечить законные права и интересы русских и русскоязычных. Султан, звісно, відмовився. Росія окупувала Молдавію і напала на турецький флот у Синопі. Усі європейські лідери спочатку висловлювали глибоку стурбованість. Але коли побачили, що інакше зупинити росіян не вийде, французи та британці вступили у війну на боці Османської імперії. Їхній спільний десант висадився у Криму, і росіяни були ганебно розбиті. Чтоб могли севастопольцев величать, не сдавался Севастополь никогда. У вересні 1855-го союзники увійшли в зруйнований Севастополь. Війна була програна. Микола І застудився і помер. Капітуляцію Росії підписував уже наступник Миколи, його син Олександр II. У російській історіографії його називають визволителем, бо ж звільнив чимало політв'язнів і навіть скасував у другій половині 19 століття рабство. Російський лібералізм відомо де завершується, і Олександр II тут не виняток. Російські ліберали завершуються там, де починається українське питання. Наприклад, Тараса Шевченка він звільнив останнім з-поміж інших політв'язнів під тиском власної аристократії. 43-річний поет після 10 років солдатчини у Прикаспійській пустелі виглядав старим дідом. Йому заледве дозволили оселитися в Петербурзі, а в Україну так і не пустили. Шевченко передчасно помер у віці 47 років. Його смерть, а згодом перепоховання на Чернечій горі біля Канева вкотре пожвавили український національний рух. Товариш Шевченка по Кирило-Мефодіївському братству Пантелеймон Куліш на той час сформував українську абету. Історик Костомаров написав статтю «Дві руські народності», історично обґрунтувавши існування окремої української нації. Аж на старості років Костомаров таки поєднався зі своєю коханою Аліною Крагельською. І саме вона, з його слів, записала спогади, зокрема про Шевченка. Новий вибух українського руху не залишився без уваги російських лібералів. Двічі за десятиліття імперська влада заборонила українську мову. Спочатку був так званий Валуєвський циркуляр – таємне розпорядження міністра внутрішніх справ імперії Валуєва – заборонити друк української, бо її не було, нема і бути не може, бо, цитуємо, наріччя їх, яке вживається простолюдом, є та ж російська мова, тільки зіпсута впливом Польщі. З глузду з'їхав чи що? А почалося все з Біблії. Саме готувався до друку український переклад Євангелія. На цей злочин звернули увагу влади аноніми, а до тієї дійшло дослівно. Добившись перекладу на малоросійське наріччя священного писання, прихильники малоросійської партії досягнуть, так би мовити, визнання самостійності малоросійської мови. І тоді, звісно, на цьому не зупиняться і, спираючись на самостійність мови, стануть заявляти домагання на автономію Малоросії. Варто визнати, московити мали рацію. Валуєвської заборони їм виявилося мало, і вже через 13 років її посилив особисто Олександр II. У 1876-му ліберал Саша повторив усю маячню промову з таємного Валуєвського циркуляру у своєму вже цілком офіційному указі. Його він підписав на німецькому курорті Бад Емс, і тому в історії цей документ отримав назву Емського. Великого ліберала Олександра II врешті вбили російські революціонери, чим викликали ще більшу реакцію.
Українське національне життя в Російській імперії практично пішло у підпілля. Утім, воно виникло в іншому регіоні України, а саме в Галичині, яка перебувала у складі Австро-Угорської імперії. У 1848-49 роках по всьому європейському континенту прокотилася хвиля революцій, спрямованих проти монархій та гніту поневолених народів, через що отримала назву «Весни народів». Повстали поміж інших і українці Галичини. Саме тоді, у червні 1848-го, вони підняли над Львівською ратушею синьо-жовтий прапор, як національний символ. Революція 1848-го в австрійській монархії стала справжньою весною лише для угорського народу, проте поклала початок і українському національному відродженню. Про це у найближчому випуску «Історії України для дорослих». Ми ж дякуємо за сприяння фонду відродження і нагадуємо, підписуйтеся на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Слава Україні!